Всім привіт! Мене звати Володимир Дантес, і це мій новий проєкт «Будинок культури». Колись Черчилль під час війни сказав, якщо ми будемо економити на культурі, то за що ми воюємо? Я не кажу, що прямо зараз треба взяти всі гроші і вбухувати у культуру. Але в чому я переконаний, що культура має жити. Ми проїдемось по деокупованих чи прифронтових містечках та селах і покажемо, як живе культура там. Більш того, ми зробимо свій скромний імпульс і вдихнемо життя у місцеві будинки культури, давши там невеличкий концерт. Іноді буде сумно. Прибігли сюди, тут все палає. Сюди і влучила. Ось прямо сюди. Іноді дивно. Привіт! Доброго дня! Що ви їсте? Буряк будете? Часом буде весело. У гетьмана була струя. Не стрибай! Але 100% буде цікаво. Ну, принаймні мені. Та що, ну і вам теж. Поїхали? І зараз ми в Ірпені. Ви всі знаєте трагічну долю цього міста. Але наразі я знаходжусь біля будинку культури. Точніше, біля того, що від нього залишилось. Просто подивіться на це. Тут не жили військові, не було бази НАТО, навіть американських біолабораторій не було. Хоча було прикольно. Росіяни просто нищили цю споруду, бо ненавидять нашу культуру і бояться її. А якщо є те, чого вони бояться, ми повинні розвивати і підсилювати це. І як ми це плануємо робити? А ось як. В кожній серії у мене буде новий співведучий, з яким ми разом зробимо культурний захід. Цього разу ми влаштуємо концерт у Ворзелі разом із Дімою Монатіком. Але з ним ми зустрінемось дещо пізніше. Спочатку ми покажемо будинок культури в Ірпені, який зруйнували росіяни. Так само, як і інші 2147 закладів культури. І це дані минулої зими. Зараз цифра ще більша. Ось так одразу у нас пані Євгенія в кадрі. Як пані Євгенія, вона начальниця відділу культури області, да, всі? Ні, тільки скромного міста Героя Ірпеня, громади. Ну, це я вам на майбутнє закидаю. Ви тут пропрацювали 13 років. Так, в цьому приміщенні 13 років, і це наш такий другий дім для тих людей, які сюди приходили щодня. Для цього всього району це був такий творчий дім, де вирувало мистецьке життя, де навчалися дітки, де проходили круті заходи, особливо останнім часом. Ось, наприклад, найостанніший крайній концерт в цьому будинку культури давав гурт «Без обмежень». Ага. І потім, і після деокупації, вони так само найперші були тут на руїнах. І якби це такий, як своєрідний був портал для нас. Я ось дивлюся на ці малюнки, які зроблені на стіні. Вони зроблені коли? Пам'ятаєте? Ці малюнки зроблені в минулому році, влітку. Цей сонях, який ви бачите, це робота Трека Келлі, американського мураліста. Достатньо він такий відомий в своїх колах. А це з ним співпрацювала наша українська група художників з Києва. І вони в рамках однієї роботи виконали ось таке нанесення. Пані Євгенія крута і сучасна. Із її слів, будинок культури теж був орієнтовний на актуальні тенденції. Але ж був. Ну що, пішли? Йдемо. Запрошуємо. 3 дзвінка сьогодні не буде, але... Ну, я вам так скажу. Ну, можливо, це дико звучить, але виглядає красиво. Ну, ось це в плані не те, що воно зруйновано, а ліпніна ця. Ось цю частину ліпнина, до речі, з моменту будівництва збереглася. Її зберігали усі покоління працівників культури, які працювали тут з 54-го року. Але бачите, зараз так, як є, не знаю, чи вдасться її врятувати під час консервації цієї частини, тому що є великі плани створити тут такий інтерактивний невеличкий музей. Це у нас наше фоє, або мала концертна зала. Вона використовувалася дуже потужно. Весь вільний час тут проходили репетиції, тому що тут був класний паркет, який теж дуже-дуже багато років прослугував в будинку культури. Тут проходили так само репетиції. На жаль, все більше і більше сьогодні зруйнованих будинків культури і закладів культури, мистецтва. І ми розуміємо, що такі заклади, вони будуть, на жаль, відбудовуватися в останню чергу, але наш красень будинок культури постраждав одним із перших, тому він претендує на те, щоб бути відбудований в числі перших. І ось оце інформаційні приводи, які створюють нам митці, які полюбляють його, я думаю, що вони на користь цьому закладу.
і їх треба використовувати. Тому і сьогодні я вам вдячна, що ви теж тут. Не знаю, наскільки справедливо називати нас митцями, але ми будемо щасливі, якщо завдяки нашому проєкту більше уваги буде прикуто до таких споруд. Але круто, коли й самі будинки культури роблять щось для цього по мірі У можливості. нас є платформа, і ми створили таку платформу, де можна придбати віртуальні квитки в будинок культури. І вони там двох типів, здається, 5 євро і 20 євро. І ось, до речі, там ми потрошку збираємо дуже повільно, але все-таки є рух, тому якщо хтось хоче купити віртуальний квиток, його так само можна. Пішли до вашого кабінету, раз ми вже про гроші розмовляємо. Йдемо. До начальниці. Культури всього Ірпеня. Ось тут ми можемо бачити мій кабінет, де Затишно. ми з колективом працювали, розробляли різноманітні культурно-мистецькі проекти для міста. Сьогодні це руїни. Це дуже сильно. Бачити зруйновані результати власної багаторічної роботи і при тому оптимістично дивитися в майбутнє. Хоча у пані Євгенії для цього конкретні підстави. Адже будинок культури в Ірпені точно буде відбудований. Вже залучені іноземні кошти і навіть є предпроєкт. І знаєте, що найцікавіше? Після відбудови він буде майже в 2 рази більшим, ніж раніше. У мене була теза на початку, що росіяни знищують нашу культуру, бо ненавидять її і бояться її. Але, як би то не було, дивіться, ви понищили це, нічого, ось ми відбудуємо в 2-3 рази більше, ніж було. Незручненько, так? Жахливі події в нашій країні привернули увагу митців всього світу. І я попросив пані Євгенію показати мені роботу Бенксі, яку він намалював просто на стіні напівзруйнованого будинку в Ірпені. Бенксі – то точно митець? Євгенія! Тут Бенксі нема! Дійсно, Бенксі був на тому місці, де зараз я знаходжуся, але зараз його немає тут. Ходім, я розкажу, де він. І будинку нема! І будинку немає, але буде ще кращий. Місце вільне. Тепер я Бенксі. Я сонечко намалював. Так, ось де Бенксі. Так, це і є робота Бенксі. Так, скажіть, будь ласка, як частина будинку тепер знаходиться за 290 метрів від взагалі вже не існуючого будинку? Справа в тому, що будинок, на якому Бенксі виконав це графіті, не був непридатний для проживання, його неможливо було відбудувати. І було прийнято рішення про демонтаж будинку, але, власне, роботу Бенксі ми вирішили зберегти. Було зроблено спеціальну конструкцію для демонтажа, була проведена спеціальна операція по тому, щоб його звідти вирізати неушкодженим. І ось, власне, тепер тут Бенксі знаходиться ось в такому вигляді, як ви можете сьогодні бачити. А це діра від танку ж, правильно? Так, це діра від танкового пострілу. Таких, насправді, дір на тому будинку було дуже багато. Це одна із них. В світі ж купа колекціонерів, які влаштовують пошуки робот Бенксі. А ось тут у нас є арт-об'єкт, який можна продати якомусь мільярдеру, і який купить це, і можна відбудувати там хати, так само і будинок культури. Будемо вирішувати, будемо приймати остаточні рішення. Є ідея тут на цьому місці побудувати такий стріт-парк, чи вірніше сквер стріт-арту. І, можливо, Бенксі став би такою його окрасою. А можливо, так, як ви кажете, буде доцільніше його продати. Так. Зараз ми все зробимо. Мільярдери, які нас дивляться. Я знаю, вас багато. Будь ласка, зверніться, напишіть в коментарях, хто хоче забрати собі цю роботу. Потім я вас зв'яжу з Євгенією. Найвища ставка буде розіграна. Ми подумаємо. Це неправда. Так. Це неправда. А прикиньте, реально, ціна питання. Ми, звісно, арт-об'єкти не продаємо. Це спадщина культурна. Але якщо ви нормально зробите пропозицію, це хто ми такі, щоб не поділитися зі світом? Що мені подобається в наших подорожах, насправді, це те, що ти їздиш по країні, можеш в будь-який момент поїсти на справжнього якогось яблучка, там, не знаю, сливку якусь прямо з дерева, якусь зірвали і отак продають біля дороги. І до речі, ми під'їжджаємо. І, знаєте, це підтримує ще український малий бізнес. Зараз ми щось купимо. Доброго дня! Помідорчики! Вовчик! А що по туру? А все, закінчився. Що у вас, пане Дмитро? Це продукти з Крюківщинських полей. Ти диви. Да, бери, дивись, чорниця, банка, 60,
виноград 80 кіло, оці більші 10 гривень кілограм, менші гірки 15 гривень, 15. У вас ціни такі нормальні, я вам скажу. А почекай, перепутав, помідори 10 і оці, а ні, навпаки, оці 10, оці 15. А нормальні ціни, тут набагато дешевше, ніж в Києві. Та бери, ще й воду дам. Вас може забрати на програму? А мед 120. А ти прямо увірвався. Ти спочатку щось купи, а тоді поїдемо. Я хочу винограду. Скільки ви кажете? 80 кілограм. Ну, зважте нам, вон у вас є ваги. Це 2 кіло чи 200 грамів? 2 кіло. Поїхаємо. Ну що, Володимир, Заряджайся в тачку. зможете мене підмінити? Я ненадовго. Я вашого партнера забираю, Так, а ну вам добре. гарного Володимир, я видоргу. скоро повернусь. Залазь, Дімка. Блін, прикольно, що ти з петлічкою, з мікрофоном одразу продаєш. Це так зручно. Та за мною слідкують. О! Фу. Знаєте, чому я сюди заліз? Бо тут водофон ловить. Пишіть коментарі, зараз всі буду відповідати. Вов, так а що, внизу не ловить? Так а може і внизу і треба було таке питати? Ми пішли перевіряти. Ти диви, і тут водофон ловить, я не можу, а? А, прикиньте, і тут ловить водофон. Придумали. А, так і тут ловить водофон. І так ловить. Ну все правильно, просто водофон ловить на всій деокупованій території цього міста. Причому ловить класно. Навіщо я лазив? Тож, ми вирушили до Ворзеля, але не прям так одразу до Ворзеля. Я знаю, що Діма фанатіє від робіт Марії Примаченко. Тому ми вирішили заїхати ще й до Іванкова. Це рідні місця пані Марії. Ми з Дімою можемо розмовляти нескінченно, тому дорогою зайнялися цією нашою улюбленою справою. І ось що він каже про те, як на його думку змінилася сучасна українська культура. Я бачу неймовірну зміну, і це насправді круто, тому що я бачу, що сьогодні наша молода культура, знаєш, знаходить щось старе, таке вже, скажімо, вінтажне, історичне, вдягає на себе, і це все стає по-справжньому українським. Ми знаходимо себе. Зараз той час, коли ми стаємо нами. І таким, що можна ідентифікувати. О, це українці зробили, це їх почерк. Прикол. І я вважаю, що почерк випрацьовується сьогодні, наш, сучасний. Типу як в касу, коли ми писали, початку десь щось незграбне. Ми вчилися, щось виписували. Хтось вміє давно, в моєму випадку, це як там, добре, не перший клас, давай, третій. Вже почерк трішки кращий, але ж все ще випрацьовується. Я веду до того, що якщо цей почерк, стиль і взагалі дух викарбується в майбутньому щось таке, що скажуть, оце точно українське ми знаємо, це круто. Ти відразу чуєш французьку мову в піснях. Так. Ти зразу можеш це ідентифікувати, це французька. Я хочу, щоб в майбутньому, і це класна дуже мотивація для мене особисто, слухаючи музику там в світі, вони чітко знали, це українська мова. З цього приводу, що мене дуже сильно вразило, ми були з Льошею в європейському турі. Братан, приємно, чесно. Так, нам треба пожежний. Чесно, приємно. Я спеціально для тебе надів цю сорочку. І в Барселоні ми сіли їсти, і було, це момент, який мене сильно вразив перший раз за, напевне, все життя і всі мої подорожі. Бо раніше, коли до тебе підходив хтось місцевий, і там вони чули, що ти якоюсь мовою розмовляєш, а раніше я розмовляв там російською, і вони тебе питали, where are you from? Кажеш, Ukraine. Why you speak Russian? Або що, або це де, а потім why you speak Russian. А зараз ми сиділи, їли, ми розмовляли постійно з офіціантом англійською, і він підходить, коли, розраховуючи нас, молодий іспанець, дуже молодий, там, напевно, 20-23 роки, він дає нам рахунок і каже,
«Слава Україні». І я такий, тобто, чувак, з усі, ну от ми сидимо, це Ла Рамбла, центр, і з усіх мов він зміг зрозуміти, що ми з України. І оце, типу, той приклад, той почерк, про який ти кажеш. Тим часом ми вже в Іванкові, біля місцевого музею. Будинки культури, бібліотеки, музеї, та ми просто летимо по трендах Ютубу. Але, це цікаво і дуже важливо. Пані Надії, ви тут відповідальні за культуру, правильно? Так. Взагалі в цій Да. не області, громаді. Давайте будемо йти повз вашого музею. Що тут було? Тут був у нас Іванківський історико-краєзнавчий музей. Він був відкритий у 1981 році. Було старе приміщення. Взагалі це колись був панський будинок 16 століття. Таким відомим цей музей став завдяки колекції робіт Марії Примаченко. Ну а потім ще й завдяки історії порятунку цих робіт місцевими жителями. І з ними ми ще поговоримо. А як вони тут з'явилися, ці картини в цьому музеї? Ще в 1983 році відділ культури закупив у Марії Примаченко ці картини. Вони коштували тоді щось 967 рублів. Всі разом? Всі разом, да, всі Це разом. їх Це скільки? було 23 картини. Ага. Але була покража у Да. 2003 році. Хотіли Да. вкрасти? Чи вкрали? Крали. Вкрали? Багато? Скільки вкрали картин? 9 картин. Це сюди був приліт? 25 числа зранку. Лютого? Лютого, на другий день війни з самого ранку. Тут у Іванкові взагалі їхала техніка вже по окружній дорозі. І багато летіло гелікоптерів, літаків летіло через Іванків. Прибігли сюди, тут все палає. Вже я нічого не могла зробити. Ви знаєте, я як дурна бігала кругом цього музею. А ось і герої, що не побоялись влізти в палаючий музей, щоб врятувати експонати. Я живу тут поруч. Так. То ви взагалі по сусідству максимально. Ми побачили, що влучили снаряди. От, чоловік, так як після обстрілу, чоловік вийшов подивитися, що тут робиться. Побачив, що снаряд влучив ось там в той куток музею. Але ми побачили, що просто один лист заліза знятий, але все нормально, все добре, стіни цілі. Тому ми собі пішли до хати назад, до двору назад. А чоловік спостерігав, була вітряна погода, і хвилин через 20 він біжить і каже, визивай пожежних, тому що почало горіти. Воно почало розгоратися, і ми викликали пожежних. Але, на жаль, вже тоді не брали, тому що вже повний Іванків був рашистів. Я спостерігав, як знімав на телефон рух російської техніки отут, в центрі Іванкова. І потім побачив дим. Підбіг сюди і потім вже зорієнтувалися. І потім вже тут підбігли, чоловік 10 підбігло. Ми стояли, і я вже дивлюсь, що над великим залом дуже горить. І прийняли рішення виривати грати, вибивати вікно і рятувати картини, рятувати в першу чергу картини, а потім вже що змогли, те врятували. Ігоре, чим ви займаєтесь взагалі по життю? Спортом з дитинства. А оцей момент, що вирвати грати, полізти всередину. Ви виривали грати? Ні. Наташа виривала грати. Оце Виривала грати я. багато згоріло все? Багато. Багато. Я думаю, що ми відсотків, максимум 20, може, встигли винести. Мені так здається, так? Плюс-мінус. Марії Примаченко роботи всі змогли, так? Вони були, ми ж їх зняли там, вони в тому залі великому були, куди влучив снаряд. Але перед війною ми їх перенесли у цей зал, ось оту кадуб заховали їх і ще і прикрили їм. І сторож Толя знав, де вони знаходяться, ці картини. Де вони зараз? Правильно, в будинку культури. Чесно, коли ми йшли на них дивитися, у Діми від передчуття навіть трохи тряслися ноги. Або це в мене щось із зором. Він дуже хотів їх побачити. Але дещо нас вразило не менш, ніж ці роботи. В фоє будинку культури місцеві мешканці плели маскувальні сітки. Так виглядає звичайне, щоденне життя цієї громади. Ой, як я люблю ці вікна. Дуже сильно. Вони такі Дивись. дуже міцні. Заходьте. О, офігеть.
Картини Марії можна впізнати одразу. Це наївне мистецтво, дуже прикольне. Ну і вони дійсно випромінюють красу, легкість і таку якусь дитячість, дуже класний настрій. Що мені подобається завжди, це поєднання насправді непоєднаних кольорів. Але вони поєднуються загалом. І я прям не можу зрозуміти, як це. Але це виглядає і зараз сучасно. От що мені подобається. Це виглядає круто. Ти ніколи не скажеш, що це людина, яка доросла, знаєш, малювала. Враження, що це якась дуже натхненна дитина, яка така Уявіть, що в голові в неї було, щоб так уявляти світ. Не кожна людина уявить. От такого звіра. Хто уявить? Якщо ви уявляєте такого звіра, напишіть обов'язково про це в коментарях. А ще кажуть, що друзі Марії Примаченко спеціально не пускали її в зоопарк, коли вона приїздила в Київ. Бо хвилювались, що якщо вона побачить, як саме виглядає справжній лев, то більше не зможе малювати їх такими цікавими. Може, знаєте, орієнтовна оцінка цих картин. Бо знаєте, як продали нещодавно картину Марії Примаченко, це просто безліч грошей. Це так продається, картина Марії Примаченко на аукціонах, десь 15 тисяч доларів. Да. Дім, це багато чи мало? Це мало, бачиш. Я вважаю, що вони мусять коштувати куди дорожче. Да. Враховуючи історію, а особливо, наприклад, картини, які зараз врятувалися таким чином під час повномасштабного російського вторгнення, в них ще з'являється більша історія, вони стають цінніші. Я вважаю, що взагалі Марії Оксентівни Примаченко картини мусять рости в ціні, бо це неймовірно круто, красиво, талановито, цікаво і дуже особливо. Я фанат яскравих картин. Для мене картина – це вікно. Знаєш? Ти ж сам таке малюєш. Я намагаюся, я теж в стилі оптимізму легкого і поп-арту намагаюся щось шукати. Вона, до речі, одна з тих, хто надихає. Показує, що потрібно від душі малювати. Я її теж ще застала, Марію Примаченко, живу. Я до неї возила і американського посла Міллера колись у гості. І вже там вони переговорили, посиділи. І вона захотіла їм подарувати картини. І вона така в неї коцюба була, палка, вона так прямо з-під дивана картини діставала, тільки не такі великі, а картини вже на 4 були намальовані з альбому такі картини. І вона діставала і тоді так палкою показала: оцю там тобі, оцю тобі, оцю тобі. Картина сама обирає свого володаря. Так, що вона дуже, ніхто навіть не знає, яка є кількість робіт Марії Примаченко. Діма, слава Богу, просувається поки що без палки. Та все одно вирішив теж подарувати свою картину. Але перед тим фото на пам'ять. А можна я тут з вами сяду? А я біля вас. О, наш випускний буде. Пані Надію, я теж під час війни почав малювати, згадав своє хобі, ось пробую, це теж наївний стиль в стилі поп-арт. Картина про віру в любов космічних масштабів. Я дуже щиро вірю, що музей буде відбудовуватися, я надіюсь, що так буде, принаймні ми теж будемо в цьому сприяти. І отаку картину хотів вам залишити, я спеціально для вас намалював. Але дещо мені не подобається, я хочу допилити. Тобто люди малювали, а ти оце поганиш? Так це я малював. Вибачте. Я можу робити, що захочу. А тепер мені подобається більше. Це сонечко, це як ти. Так. Мені подобаються всі ці твої написи. Як вам хмаринка з вим'ям? А це для душі подаєте. Бо ми самі собі створюємо свій настрій. І тут я ще вам напишу. Пані Надія, ви маєте теж трішки? Ніби вам передав. Обережно, це в мене обережно. Свіже. Все, тепер летимо в Ворзель, де на нас вже давно чекають. Дорогою ми торкнулися болючої для багатьох українців теми – стосунків на відстані. І поговорили про рішення дружини і дітей Діми повернутись додому. Багато у нас зараз вже родин роз'їхались далеко одні від одних. Це дуже погано, Вова. Так, це дуже погано. Знаєш, в чому прикол? Я розумію, що люди починають жити іншими історіями, різним життям, різними проблемами,
якимось, ти одну проходиш, там дружина іншу, і якось ти там не дуже можеш зрозуміти, там, наскільки їй складно, але розумієш, що це складно. Вона там не до кінця розуміє, наскільки там складно тобі, або там якісь там невеличкі перемоги, і ти їх сам через себе пропускаєш, знаєш, хочеться поділитись фізично, про це поговорити, а це там онлайн розмова. Це дуже складно, тому я надзвичайно радий, що цей етап розлуки ми пройшли його достойно, як я вважаю. І сьогодні, насправді, ще більше розумію, що важливіше, ніж сім'я, точно нічого не існує. Я переконався на 1000% в цьому знову. Я абсолютно не одинак, це не мій спосіб життя. Мені треба, щоб шуміло вдома. Для мене, я думаю, як і для тебе, було дуже важко, знаєш, порівнювати постійно ці дві позиції суспільства. Є позиція суспільства, де безпека дітей і дружин понад усе, так. Вони в безпечному місці, вони, знають, там ходять в школу, взагалі без питань, поважаю. І інша думка – це коли повинні жити ви разом. Ти так правильно це зараз підмітив. І оце та думка, яка згодом трансформувалася в мені. Я, знаєш, як батько, от для мене нічого не було важливо, тільки їх безпека. От це саме перше, що я мусив вирішити, і найперше, що мені потрібно було влаштувати і до чого ми разом з Рішою мали прийти. І коли ми вже збагнули, коли ми вже знайшли, де жити, коли вже поступили в школу, в мене як відпало, і я типу такий, все, тепер я спокійний, можу сконцентруватися ще й на там, роботі, на користі. Ну, хоча ми і так працювали з першого там, місяця війни, ми робили все, що в наших силах, щоб бути корисними. І продовжуємо. Але все одно перше питання була сім'я. От що тут душею кривити, перше питання – це сім'я. Далі, коли ти починаєш жити один в будинку, коли ти весь час один на один своїми думками, ну, я вже забув, що таке взагалі одинокість, і як це, і я просто відвик, це вже якесь інше життя. Вже така параноя йде, типу, а якщо я так звикну жити? А воно дуже легко насправді звикається. Але потім, а якщо вона так звикне жити, типу, не дай Боже, ну, типу, ми ж можемо просто стати різними людьми. От така параноя якась приходить. Значить, ми почали спілкуватись, і я їй дуже радий, дуже дякую, бо страшно брати відповідальність, ну, напевно, так. Це прямо, це мої фрази. Отаку, знаєш, напевно. От ми мусимо її разом взяти. От 50 на 50. Просто погодитись з цим разом. І сама серйозна причина була розуміння того, що, типу, а чого, коли добре, там так, то разом, а коли складно, то мусимо бути окремо. Ну, адже й труднощі, і радощі ми мусимо проходити разом, на те є сім'я. Так, сьогодні в нас такі, сьогодні війна, але і діти це будуть знати, і ми це будемо знати. Я надіюся, пройдемо достойно. Я не знаю, що буде завтра, я можу тільки вірити в краще. Одне я скажу, що коли зараз там перед сном діти кажуть, Боже, які ми щасливі бути вдома, ми не боїмося сирен. Тут так добре. Ну, ми вдома, нам добре, ми бачимо бабусю, дідуся, тата і мама разом, все, пазл працює, і воно все не так страшно. Не так страшно, як здавалося до цього. Так, нас кожен день, як останній день. Але, напевно, в цьому є дорогоцінність кожного дня разом. Я з тобою згоден, бо оця відповідальність, про яку ти сказав, ми з Дашою дуже довго розмовляли з приводу того, що нам важко бути окремо один від одного. Да, ти звикаєш там жити один, вона звикає вирішувати свої якісь проблеми. Типу по телефончику вирішиш, але це така історія дружби, знаєш, починається. Телефонний роман. Так, телефонний роман, типу, окей, але... Я чесно їй сказав, і вона мені класно, що не вислухала. Кажу, я дуже хочу, щоб ми жили разом, але я не уявляю цю відповідальність, коли діти ходять там в школу. Я розумію, що багато дітей зараз знаходяться і батьків в Україні, все розуміють, вони ходять. Але коли це стосується там особисто тебе, тобі стає страшно. Бо це, я не знаю, це як у мене було поїхати в перший раз там в Куп'янськ під час повномасштабної війни. Типу, мені страшно, я визнав, це страшно. Зараз ми знаходимося в центрі Куп'янська. Тут вся інфраструктура Куп'янська. Зараз тут хаос. Але ти робиш цей крок і такий,
Ну, в цілому можна. Да? І тут я кажу, оця відповідальність, бо я не знаю, що може відбутися, бо країна гній, вона постійно щось вигадує і інше. Все ж таки, коли кладеш на ваги оце питання бути разом чи боятися, то боятися все ж таки вилітає. Це прикольно. Ну, це ж просте правило виходить. Саме банальне, але от, раз зламав, так ніколи. Тобто, і це, бачиш, на прикладі сім'ї можна це перекласти на цілу країну в цілому. От коли нас починають роз'єднувати, навіть цими промо-акціями в інтернеті, дуже хитрими, підступними, які багато людей чомусь підхоплюють, але ж ти ж бачиш, весь час іде кампанія по роз'єднанню всіх нас. Там ділення на правильних, неправильних, пошуки грішників і там, не знаю, дияволів просто всередині. От якщо не давати, а триматись разом, бо, ну, типу, пам'ятаєш перші місяці, як все було? А як потім почала працювати пропаганда з Росії? Ну, типу, розділити і ламати по черзі. Не може. От, і, наприклад, розділяй властвуй. Ну так, це ніхто не відміняв. І ми сьогодні мусимо це розуміти. Нам будуть кидати весь час кості, ми мусимо просто проходити. Дякую, їжте самі. Що додати? Це база. До речі, ми вже у Ворзелі. Це затишне селище. 35 жахливих днів було в окупації. Діма? Ольга. Ви тут головна, так? Я директор Центру культури Уваровський дім, і тут приміщення музею, і ми разом. І Центр культури, і музей Уваровський дім, ми знаходимося в одному приміщенні, на жаль. Чому? Тому що немає іншого приміщення, нам нікуди дітись, і нема де займатися діткам і дорослим. Раніше, коли санаторії були відкриті, в кожному санаторії був будинок культури. До речі, дуже гарні. Але з війною все зараз в занепаді і, на жаль, нічого немає. Насправді, ми з Дімою були вражені Ворзелем. 30 кілометрів від Києва і така краса. Сосни, санаторії, озеро. Раніше тут селилася багата богема і приїжджали творити різні культурні діячі. І знаєте, ну я їх розумію. Сам би приїхав сюди на вихідні погуляти в лісі і пописати нові пісні. До речі, про пісні. В Ворзелі ще й знаходиться єдиний в Україні будинок композитора. Коротше, музиці тут точно місце. Ну ми сьогодні приїхали, щоб зробити якесь невеличке свято у вас і надихнути всіх інших, як ви кажете, що багато будинків культури занепали і дітям нікуди ходити, а все ж таки хочемо показати, що є куди ходити і можна, якщо є бажання, треба продовжити це. Діма сьогодні влаштує свято, ми тут можемо бути? Так. А може тоді ми вас познайомимо з нашим Ігорем? Це Ігор Кириленко, музикант. Добрий день. Добрий день, Ігор. Добрий день. Да, ми ж не бачились з тобою. Але ти хочеш ще Я раз думав, що треба заново. Та ні, нормальний. Окей. Він відповідає за техніку. Діма привіз з собою просто всю команду, яка є. Максимально музична терапія так виглядає. Ну ось, ви можете Ігорю допомогти розказати, що у вас є по техніці, що там показати, сцену? Дуже просто, нічого. А, нічого нема? Ну поїхали! Окей, ну почнемо тоді. Брав укулеле з собою? Да, на скрипки, труби, все грається. Ми вас з Дімою залишимо наодинці з Ігорем, а він подумає, як що може зробити, а ми вже ввечері побачимось. Ви прийдете на концерт? А вже ж. Ну все, Дім, пішли Ми будемо туди. вас чекати. А ми його залишаємо. Звикайте до Ігора, шановні. Тепер ви будете часто бачити його в цій програмі. Бо цього разу ми взялися не просто розказати вам щось про нашу країну, але й зробити цілу купу івентів в деокупованих і прифронтових містечках. А це вимагає трохи серйознішого підходу, ніж 2 камери і мій гарний настрій. Вид нормальний, я думаю, що ми сьогодні зробимо максимально класно. Я думаю, що ми поставимо колонки от на сцену. 4 колонки повинні бути, 2 сабвуфера і 2 топи. Може поставимо саби вниз, Вниз, так, а краще. топи наверх. Вони ж топи, типу, наверх. Ну, так, звісно. Давайте тоді ставитись, да? Да, можна ставитися. Супер. Ну і все. Погнали. Готуємось до концерту. Все добре. Що, ми привезли колонки. Якщо ви не знайомі, да, це класний гітарист і він дуже красивий. Я залишив Ігоря з Дімою на саундчеку, а сам пішов прогулятися Ворзелем, щоб запросити людей на концерт. Навіщо концерт без глядачів? Так як афішу не можна вішати, ми можемо просто зробити об'яву.
Вітаю. Сьогодні концерт буде у вас тут. Приходьте, будь ласка, на концерт. Прийдете? Да, безкоштовно. Діма Монатік буде виступати. Є інформація, що Діма Монатік сьогодні виступає тут у вас. І реально, безкоштовно. Прийдеш? Так. Приходь, подивись, запам'ятай. Ви теж приходьте. Доброго дня. А сьогодні прийдете на концерт? Так, ну зараз чекаємо. Да, приходьте. Сфоткатися? Давайте. Давайте. Тільки якщо ви не прийдете на концерт, фотку видалите. Я вас всіх вітаю. Сьогодні біля дому у Варових буде концерт. Діма Монатік буде співати. Приходьте, це безкоштовно. Будь ласка, прийдете? Так. На магазин клеїти не можна, бо це вандалізм. Але ніхто не забороняв клеїти афішу біля магазину. Таке враження, що Діма тільки починає свою кар'єру. Клеїть, де прийдеться. Все. Сьогодні в 19:00 концерт біля дому. Ви будете? Все, клас, дякую. Прийдуть, знають. Мені прислали друзі новину в групі Київ-Україна. Безкоштовний концерт Монатіка пройде сьогодні на Київщині. У цій групі майже 400 тисяч підписників. Сподіваюсь, всі прийдуть, всі 400 тисяч. Початок о 19:00 парку біля музею Варівський дім. Все у Ворзелі. Ті, хто будуть на потязі їхати, звідси побачать. Сьогодні в 19:00 буде концерт, і я хотів вас запросити безкоштовно. О 19:00! Ви будете? Все, ви відміняєте рейс? Правильно. Ну хоч одну людину змусили передумати, і вона залишиться в Ворзелі. А ви думаєте, як заманити молодь в Ворзель? Ось так, Монатіком. Ми з Дімою розмовляли про свіжий імпульс, якого набула українська культура і, зокрема, музика. І як підтвердження цього кайфова співачка Дарина, яка спеціально приїхала з Вінниці, щоб долучитись до нашого концерту. Колись на програмі «Голос діти» Діма вже був вражений її співом. І впевнений, сьогодні буде вражений знову, бо особисто я кайфую від її нових пісень. Привіт, я Вова. Привіт, Даріш. Я твій фан. Я обожнюю твою останню пісню. Я з нею познайомився з тобою. Ми цілувалися під Вінницьким дощем. Та потім послухав ще пісні, які були. Такі вау, ти дуже круто співаєш і класний у тебе настрій. Мене, 35-річного, повертає назад в ті роки, коли я був такий інфантильний, а я і зараз інфантильний, і було все так класно. Скажи, ти була ж на дитячому голосі? Так, так. У Діми? У Діми Монатіка. І сьогодні ви знов разом будете. Так, на одній сцені. Розкажи, як ось ти приклад дитини спочатку, яка була на голосі, і далі продовжувала путь. Що для тебе музика? Для мене музика – це життя. Вона зі мною крокує ще з самого дитинства. Що коли я в садочку, можна сказати, вже починала створювати власні пісні, там ходила, наспівала мелізматику, якусь чиїсь авторські пісні. Потім я в школі співала на кожному святі. Потім почала виступати на конкурсах, на фестивалях. Першим таким масштабним, можна сказати, проєктом це був «Голос діти». Я з 3-ї спроби потрапила на сліпі прослуховування, і я б ніколи не подумала, що потраплю саме до Діми Монатіка в команді, тому що це мій кумир ще з дитинства. Я обожнюю його творчість, обожнюю його пісні. І те, що на останніх секундах буквально він до мене повернувся, це для мене був такий прям подарунок долі. Зараз повномасштабна війна, але ти випускаєш треки. Якщо просто хтось не шарить за пісню «Під Вінницьким дощем», про неї мені сказала наша сценаристка Наташа Гріпова. Я потім зайшов, погуглив, потім я побачив, як в Тіктоці просто шалено набрав кількість переглядів відео з військовими. Де вони десь, я не знаю, що це за напрямок, але десь прям в гарячій точці. Як в цей момент ти сприймала цей трек? Ти зрозуміла, що ти змінила комусь прям життя? Що типи, які просто там, ну, в лютому в аду, реально, в пеклі, вони заряджаються твоїм треком. Що ти відчувала в цей момент? Ну, мене просто гордість розпирає за те, що моя пісня дарує хлопцям такі емоції. Це неймовірно круто. Я що, хочу побажати сьогодні тобі зарядити людей, які, може, ти знаєш, але Ворзель був місяць в окупації, так, тут. Так. Те, що люди збираються, для них така неймовірне щастя зараз, щоб приїхали артисти, щоб подарувати, поспілкуватися з ним. Я тобі дуже вдячний, що ти погодилась сьогодні вийти. Дякую за запрошення. Ну, і це круто. Я думаю, що сьогодні буде весь цей парк співати твою пісню і, коротше, далі буде тебе Клас, ще я щаслива долучитись до концерту. Дякую. Дякую тобі.
Ну що, немає куди відкладати. На вулиці вже купа народу. Починаємо! Ого, Борзий, привіт всім! Привіт всім! Ми знімаємо шоу про будинки культури і взагалі про те, як культура важлива зараз, під час війни, і потім вона буде важлива. У нас з'явилася культура Збройних сил України, вони красавчики, давайте їм поаплодуємо, всім нашим захисникам. Через них і для них ми можемо виступати тут на цій сцені. Всім волонтерам також дякую. Я думаю, що кожен з вас волонтер, давайте поплескаємо один одному. Хочу сказати і спонукати кожного з вас, що ви теж займалися культурою. Від вас, від молодих, залежить те, що буде взагалі в нашій країні. Тож займайтеся і просувайте наше українське. І приємно знати, що молодь в деокупованих містечках є, розвивається і робить круті речі. Приїхавши в Ворзель, ми одразу почали питати, чи є тут місцеві співаки, які б хотіли долучитись до концерту. І от, зацініть лише. А далі вже виступила Дарина. І як же то круто, що люди підспівують пісні дуже молодих виконавців. І не лише хіти. Один із сюжетів про парочку з міста, зізнання, зітхання, тілі тісто, про то, що дощ ішов, коли вони упали в любов. Ми цілувалися під вінницьким дощем, тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло. Дякую вам! А далі на сцену вийшов маестро. І тут же нічого не треба казати. Дивіться самі. І навіть якщо в мене залишився лише день, знаю, що попереду все життя в таких, як я. Назад вже вороття немає. Будинок рідний враз перетворився на намет, і вони не забудуть тих очей, що закривалися від рук твоїх із злим татуюванням Z. Сама не розгадаєш. Йди геть, бо ти вже не така страшна. Сьогодні вперше за ті дні, що нам здаються довгими роками, посміхаюсь. І посмішку мою запам'ятай. Згадуй навіки, у вісні й наяву, доки повільно у глибоких водах від самотності зникаєш. А я стою, дивлюсь на тебе і дивуюсь. Це ж треба низько впасти так, що діти твоїх птиць убивць малюють. Я бачив, бачила й ти. Я вибачаюся, якщо раптом і драматизую, але вуста твої нечесні, чесно кажучи, вже не працюють. Мені здається, ти тепер драматизуєш. Прийшла пора тобі піти. Війна! Ти геть! Диви, що в мене ти забрала. Що ти наробила? Ти розвалила міста в мені, мости в мені, людей в мені вбила. А я стою і мрії створюю ще душі. І дуже чітко уявляю, як на моїй землі все зажило. Я бачу, обіймаються від щастя рідні душі. Я чую, як вони сміються, як забувають все, що їх бентежило. Я бачу, діти бігають у парку. І пролунала на сирена шкільний дзвінок. Діти усі сіли за парту, мистецтво розпочався в них урок. Я бачу, люди ходять у кіно і на концерти, танцюють і співають в унісон разом відверто. Так, шрами на душі і тілі заважають їм глибокі ті, що ти лишила, але вони танцюють і стрибають вище, що є сили. Біль зникає, знаєш? Я бачу, мати обіймає свого сина. Я бачу, як вогонь вже загасили у містах. Я відчуваю, як зникає біль, страждання, сльози і народжується сила. Я відчуваю, як зникає страх. Я бачу, люди повертаються з чужих земель, на землі, котрі так любили з самого дитинства. Я бачу, в небесах літають літаки. Їх не бояться, бо вони летять із миром до землі. Землі, на котрій сяє мир, добро, взаєморозуміння і єдинство. Я чую, як птахи співають, бачу, як виходить сонце з горизонту. Я бачу, прокидаються міста, всі по своїм справам розбігаються, діляться планами в уста, всі на улюбленій роботі. Я чітко чую, друзі обговорюють свій день у пабі, не на фронті. Я чую свіжий такий смішний стендап. І люди сльози витирають вже від сміху, безтурботно. Я бачу, як зникають танки, з'являються набридливі з автомобілів пробки, думки несуться у танок і перетворюються мрії про майбутнє в замальовки. Я чітко чую, літо нам свої вірші красиві, теплі знову пише, а суперечок тих, які були раніше, я не чую. Навколо лише справжня, гучна, улюблена до болю у душі місцева тиша. Мені не вистачить години описати все, у що я вірю, дня тим паче. Ми жили добре,
жити будемо ще краще. Я щиро вірю, що я це побачу. Та навіть якщо в мене залишився лише день, знаю, що попереду все життя в таких, як я. Як думаєш, вони тобі таке пробачать? Скільки не питай, скільки не стріляй, тривай, життя триває, але вороття немає, вже немає. Ти не робила біди, сама собі пірнай, глибше, а я стою на своєму, ігнорую систему твою, грішна, ти сама прийшла зі мною, але дихає весь світ зі мною, чуєш? Іди собі назад зі мною. Ти мене хотіла, але зрозумів я, і на твоє ім'я. Можливо, це трошки патетично, але це неймовірно спостерігати, як музика запалює очі. Скільки пережили ці люди. Але просто зараз, дивлячись на сцену, вони наповнюються. Never stop, say never stop. Ми будемо жити, ми будемо жити, ми будемо жити, ще краще жити, ми будемо жити, давай, давай, ще краще жити всіх. Ми будемо жити, скажи! Скажи! Ще краще жити! Ми будемо жити! Ми будемо жити! Ми будемо жити! Ще краще жити! Ну і головне. Коли уявляєш, що 1,5 роки тому Ворзель був в окупації і навколо були розвішані криваві, ганебні прапори іншої держави, стає моторошно. І в ті дні, напевно, місцевим мешканцям було важко уявити, що неймовірна кількість людей буде просто тут разом співати гімн України. Не знаю, як у вас, а я стояв там, у натовпі, співав, і у мене йшли мурахи. В такі моменти, коли озираєшся навколо і бачиш очі людей, які співають гімн своєї держави, відступають всі страхи. І ти, як ніколи, відчуваєш, що все буде добре. Але якщо вам через екран раптом не передалося це почуття, то от вам ще трохи мотивації і позитивних вайбів. Мені дуже сподобався концерт, я спеціально приїхала з Ірпеня, щоб побачити свого
коханого Дантеса, Монатіка. Обстановка класна, багато людей, мені це подобається. Монатик дуже добрий і він дуже хороші пісні співає. А також ми попросили людей сказати, кого з артистів вони хочуть бачити ще. Це була б Hard Kiss. Потап, приїжджайте до нас в Ворзель на концерт там. Мабуть, це була Оля Полякова. І ми цю мить, за ними такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Монатик, приїжджай сюди знову на сцену і співай концерти, фоткайся всіма. І щоб все було добре в тебе. А тепер трохи про те, як після 24 лютого змінилося ставлення місцевих до рідного містечка. Ну, я це зрозумів, що це мій дім, я тут, чувствую себе як, вдома. Мені, коли я уїжджав, до бабусі, мені взагалі там було некомфортно. Мені тут більш комфортно, тут домашня обстановка. А ви знаєте, я пережила дуже важкий час. Я якраз виїхала за буквально годину до того, як вони заїхали. Це була евакуація. Мої батьки попали якраз у той час, коли стояли під домом 4 танки і ще десь 5 танків просто по нашому будинку. Вони чули все, про що кажуть росіяни. Я цього не застала, але вони без їжі, без води, без нічого сиділи. Це було дуже важко. Але зараз все відбудовують, все класно, але іноді от ідеш по вулиці і бачиш, все потрощено, все ще залишене, там університет, наприклад. І ти просто, в тебе так щось зжимається ось тут у душі, і ти не можеш спокійно жити. Громада, як були гарні люди, які допомагали, так вони і залишилися, більш розвиваються, більш допомагають. І кожен друг за друга. У мене не змінилося взагалі, тому що в мене батьки в політиці давно і військові вони обидва. Тому моя думка не змінилась взагалі. Як я знала, що Росія це, можна сказати, гівно останнє, так і воно і залишилось таким самим. Тому що ніяка країна ніколи не паде на іншу, якщо вона нормальна. Якщо в неї свої проблеми, вона буде розбирати своїми проблемами, а не звинувачити когось іншого. І казати, що вона іде спасати нашу країну. Я вважаю, що Україна – це понад усе. Ми переможемо і перемогу. Слава Україні! Слава Україні! Дім, вже концерт минув. Скажи мені, будь ласка, ти сьогодні провів частину дня зі мною, подивився, як будинок культури один перетворився в ціле приміщення на те, щоб плести сітки. Інший музей просто розвалився і він навіть не підлягає відновленню. Як ти в цей момент, які в тебе емоції, коли ти бачиш, що руйнується ось культура наша? Як я тобі казав раніше в цей день, що від нас дуже багато чого залежить, насправді я не можу сказати, що, знаєш, в мене там опускаються руки або йдуть якісь негативні думки, навпаки. З'являється якась така дуже серйозна мотивація, типу, хоч якось впливати, щось робити для цього, щоб це насправді перебудувати і щоб там наше майбутнє, діти, наші онуки, правнуки мали місця для натхнення, місця для навчання, місця для творчості і місця для пам'яті, для того, що буде відновлювати їх пам'ять, нагадувати, що таке ці страшні часи і робити все для того, щоб вони не повторювались ніколи. Бачиш, вже і мозок, і душа, і якби там внутрішній всесвіт загартований на все те руйнування, бо ми вже побачили багато чого і під час туру, і раніше, поки їздили до військових, то воно вже якось трішки закам'яніло все. Я налаштовувався. Це вже реальність. Це реальність, так. Ми в ній живемо, ми її прийняли, ми вже її так бачимо, і хочеться в майбутньому побачити і зробити так загальними зусиллями, щоб це все виявилось недаремно. Ти як людина, яка зробила безліч концертів і для військових, і в містах, де багато хто боїться приїжджати через військові події, але ти бачив очі людей, які змінюються. Ти казав про концерти, коли люди приходять і вони стають так, як релакс для них. Так. А ось насправді для військових, для волонтерів, як вони змінюються під час концерту? Я цим питанням хочу, щоб ти відповів в руслі того, що є культура впливає на людей, які зараз на фронті, які допомагають, які бачать жахіття.
Ну, ми всі бачимо жахіття, хтось менше, хтось більше. Завжди можна робити більше щодо того, скільки відвідав, куди їздив. Завжди можна робити більше і хочеться робити. Щодо очей, ти знаєш, і в людей, які на передовій, і в людей, які в тилу, є якісь там на початку концерту вагання, знаєш. Я навіть бачу там деякі так, ну вони ніби насолоджуються, але не можуть відкритися до кінця. Тому я це називаю музичною терапією, там, щодо нашої програми. Ну, тому що мене музика врятувала насправді. Сім'я і музика. Там якось вибратися з тої ями, яка формувалася всередині, і от той світ весь, який там рвався на частини, зібрати по частинам допомогла якраз таки сім'я і музика. І оцей меседж ми несемо сьогодні. І я бачу, що хоча б на 2 години, на 1,5 години, скільки це займає там, ну скільки в нас є можливість виступити. Я бачу, як люди трішечки пригадують, що ну все-таки життя триває. Хочеться сказати, нагадує про минулі часи, але я це називаю, що типу репетиція перемоги. Знаєш, ну коли ти там собі в голову якесь там насіння саджаєш там. От якщо ми вже репетицію провели, то значить вона й буде. Знаєш, вже ми готові. Ми вже готові саундчек. Так. От такі от моменти запускаєш вверх з вірою. І коли люди об'єднуються в цій думці, знаєш, якось оптимістичніше все навколо стає. Здається, що це неможливо, але хоч трішечки відключитися нам треба. Культура сьогодні необхідна. 100%. Всіми зусиллями намагатись дарувати правильні емоції. В танцях так само, ну ти ж трішки потанцював, негатив залишився ненадовго, але за спиною. Він потім повернеться, ясно, від цього нікуди нам не дітись, але все одно нам потрібно морально відпочивати від цього, що відбувається. Так, налаштувати себе на те, що оцю годину я, знаєш, забуду про все, просто відпущу і як очищуся, а потім знову буду набирати всю тобі, яка відбувається. Потім знову чиститись. Чому я кажу людям, що сходіть на концерт. Я знаю, що ви можете собі там, ну там, якось морально не дозволити переступити через це, але просто ну спробуйте. Просто спробуйте, дайте шанс артисту підняти вам настрій. Тому, який вам подобається. Дайте шанс собі, дайте шанс іншим. Тим більше артисти сьогодні так само працюють для армії, для зборів, так само для донатів, для людей з деокупованих територій. Максимально намагаються допомогти творчістю, тому і собі можна зробити добре, і іншим людям зробити добре. Чим нас більше, тим більше ми збираємо. Ось. А військовим це тим більше потрібно. Знаєш, відключатися від всіх тих жахів, які вони бачать, які відбуваються, все, через що вони проходять. Їм величезна подяка, низький уклін. От. І їм так само тим більше треба відволікатися. До речі, і подарунок від Діми теж є. Але на цей раз ми розігруємо його в інстаграмі. Тож заходьте до мене на сторінку, там вся інформація. Фух, це був Ворзель. І здається, сьогодні ми справились. Якщо вам теж так здається, ставте лайки, натискайте дзвіночок і діліться в коментарях своїми історіями про те, як культура, музика та мистецтво допомагають вам сьогодні переживати цю війну. А наш гастролюючий цирк поїхав далі. Попереду ще багато нових серій, знайомств та івентів.